З метою виведення боєприпасів, вибухівки та спеціальних засобів з незаконного обороту з 1 жовтня у Білгород-Дністровському та районі розпочався місячник добровільної здачі зброї. Він триватиме до 31 числа. За незаконне носіння, зберігання, придбання, передачу чи збут громадянам загрожує кримінальна відповідальність та покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 років. Але проблем із законом можна уникнути. Особи, які в період проведення місячника добровільної здачі зброї видають добровільно зброю, будь-то зброя не зареєстрована, будь-то зброя зламана, або ж це боєприпаси, якісь вибухові речовини, все, що підлягає під назву зброя, все, що видається добровільно, особи звільняються від кримінальної відповідальності. Якщо у вас вдома зберігається незареєстрована мисливська, вогнепальна, холодна або газова зброя, боєприпаси чи вибухівка, правоохоронці радять їх здати. Та відзначають, якщо громадянин указаний термін добровільно приніс їх до поліції, то в подальшому після оформлення відповідних документів він має можливість зареєструвати цю зброю в особисту власність і використовувати її на законних підставах. Для цього необхідно звернутися до Білгород-Дністровського відділу поліції за адресою вулиця Тимирязєва, 21. Якщо у вас немає можливості приїхати в місто, як це стосується жителів району, то ви можете звернутися за телефонами до чергової частини. Телефон чергової частини 102 або 263-81. Співробітники Білгород-Дністровського відділу поліції звертаються до городян і нагадують, що незареєстрована зброя – це не тільки порушення закону, а й причина багатьох нещасних випадків, які, на жаль, почастішили і відбуваються як з дорослими, так і з неповнолітніми. Тетяна Коваль, Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ.